Всім привіт! Сьогодні зробимо вдосконалену версію сигналізатора покльовки Тресогузка і проведемо тест на рибалці. В підставці просверлимо отвір. Нержавіючий дріт 08 зажмемо між брусками. І за допомогою шуруповерта і велосипедної спиці проводимо намотку пружини. Намотав дроту зразу на декілька сигналізаторів. Довжина пружини буде 9 см. Велосипедну спицю від велосипеда «Україна» довжиною 30 см заводимо в отвір, щоб була видна лише різьба. Робимо загиб під 90 градусів. Ось так повинно вийти. Кінець з різьбою вигибаємо вверх. Причому інша частина повинна бути під нахилом приблизно 110-120 градусів. Стопорний грибок на спиці відкусимо. На спиці надіваємо яскраву трубочку від цукерки 15 см. Можна декілька трубочок від конфет чупа-чупс. Садимо на ебокситку. Кульку візьмемо від покупного сигналізатора за 10 гривень, але можна зробити і самому, показував в попередній версії. Вигибаємо кінець спиці нехитрим способом. Цим гачком ми будемо ставити поверх нашої ліски або нитки від вудлища. Надінемо і обіжмемо термоусадку. Зробимо регулятор натяжки, якщо плануємо ловити на річці з течією. На пружинку одягнемо бубенець і пофарбуємо флуоресцентний червоний колір.
Нижній гачок в кашку заводжу, щоб при забросі не плутались. Заряджаємо. До речі, вдосконалив я сигналізатор покльовки трясогузка. Тут спицю скоротив на 1 сантиметр, раніше було 5. Великий 5, то він чехол, там де вудлища стоять, пробиває. А зараз нормально. Також кульку замінив, термоусадка. Ну і пофарбував сам дзвіночок. Також пофарбував сам груз, який тут кріпиться. Ну я з собою не брав. Тут річка без течії, навіть правильніше буде сказати ставочок. Так що тут не треба груза. Вітра, як бачите, він зовсім не боїться, на дворі добрячий такий вітерець. Ну і ззаді як сидиш, зразу видно, як клює, не треба головою крутити ліво-право. Ось клюнув. Є. І як завжди, якщо відео сподобалось і було корисним, з вас вподобайка і підписка на канал. Дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я і тихого неба. Все буде Україна!